Іван Самойдюк – перший заступник міського голови Енергодара. На початку повномасштабної війни залишався в місті, допомагав з евакуацією людей, забезпеченням населення гуманітарним вантажем та функціонуванням міста в цілому. 19 березня 2022 року, на початку окупації міста Енергодар, російські військові викрали чоловіка. Іван Самойдюк був у полоні 333 дні, з них 138 в одиночній камері. За час полону 5 днів провів реанімації за станом здоров'я. Схуд на 30 кілограмів, втратив третину своєї ваги. 16 лютого цьогоріч в рамках обміну полоненими звільнили 100 українських військових і одного цивільного. Це був Іван Самойдюк. Пане Іване, 333 дні від вас не було звісток, ви провели в полоні. Зараз ви вже тут, ви вже, я так розумію, почали працювати, так? Так. Я повернувся до своїх обов'язків першого заступника міського голови Енергодару. Сьогодні наша міська влада знаходиться в окупації в Запоріжжі, але організовує роботу. Повністю вона спочатку, з перших днів евакуації, організувала під керівництвом міського голови Орлова допомогу нашим евакуйованим населенню і тим, хто проживає в Запоріжжі, і тим, хто проживає в інших містах України, і тим, хто знаходиться сьогодні в окупації. Коли розпочалася повномасштабна війна, ви перебували в Енергодарі, ви так, не виїжджали? Ні. Ми прийняли рішення, міська влада не могла лишити місто, ми до останнього дня формували спротив, у нас все місто виходило на передмістя і не пускали танкові колони, тому ми прийняли ту ситуацію, яка була, і з 3 на 4 березня у нас місто захватили окупанти, і ми змушені були там залишатися, аби забезпечити евакуацію населення, аби забезпечити виживання в тих умовах нашого населення. Ми це робили, наскільки було можливо, наскільки це можна було в тих умовах робити. У нас завдання було забезпечити гуманітарну підтримку, забезпечити медикаменти, забезпечити ліки, забезпечити харчування і так далі. Ми це робили. Згадайте, чи була паніка серед населення? Чи люди починали масово, можливо, виїжджати? Чи всі залишалися на місцях? Чи, можливо, виходили на протести? Що було тоді? Як тільки почалось, на протязі 3-4 діб, практично в місто не пустили колону танків, це мирне населення, яке виходило майже всім складом міста на блокпости і своїми тілами перекривало доступ до міста. Тобто і тільки 3 на 4 березня вони зайшли в місто, ми не ризикнули виводити людей, тому що колона вишикувалася і в сусідньому селі було залучена зброя. Ми вже розуміли, що наші війська, лінія оборони вже знаходиться між Васильівкою і Запоріжжям. Розуміли, що ми в оточенні, тому далі ризикувати життя мирного населення ми не мали права і не дозволили собі цього робити. На жаль, сили військових були значно малі в місті. Це була тільки підрозділ батальйону, який захищав саму територію атомної станції. Він був тільки на території атомної станції. Тому вони війшли в ніч з 3 на 4 і досталі там. Короткий бій поблизу атомної станції швидко закінчився, тому що сили були достатньо на рівні. Енергодар – відоме місто на всю Україну, на всю Європу тим, що там розміщена і Запорізька атомна електростанція. Власне, доля енергетиків, чи люди знали, що 100% будуть залишатися при будь-яких умовах, чи також, можливо, починали виїжджати, евакуювати свої родини, оскільки вже почалася окупація? Родини евакуювали з перших днів, а загалом все працююче населення, персонал весь атомної станції залишався на робочих місцях. І достатньо, ну, якби багато часу, поки була працююча атомна станція, в ментальності атомника не зрозуміло, як можна лишити працюючий блок. Тому лишались і працюють. Надалі, звичайно, були рекомендації полишити робочі місця, але це вже виконали не всі. Власне, бачимо, що окупанти вчиняють своєрідний ядерний терор, оскільки перебувають на території атомної станції. З перших днів окупації одразу зайшли і чи починали обстріли, чи, скажімо, ще так придивлялися до людей, які там працюють, і хоча б намагалися не чіпати. Перші години захоплення атомної станції вони стріляли з танка по ядерному об'єкту. Це була стрільба з танка в учбово-тренажерний центр, це була стрільба в блоки, це була стрільба на території атомної станції. Це не просто її блокування, вони взяли з боєм, зброєю і з снарядами. Коли зрозуміли, що вже починається окупація, який план дій був? Формувались плани по можливості комунікації з обласною адміністрацією, по можливості створення гуманітарних кордонів. Перш за все,
нам вдалося зробити евакуацію населення, організувати автобуси, організувати виїзд легковиків. І в перші гуманітарні дні ці коридори, гуманітарні коридори, ну, напевно, відсотків 30-40 населення виїхали. Тому що до наступу, ми так розраховували, що виїхало десь 10% населення. Решта, відсотків 30, виїхали в перші два тижні після окупації. А потім вже решта вибиралася, хто як міг. Хто ще через напряму, через Васильівку, через Кам'янськове, а хто вже добирався, як останніми місяцями, це через Крим, через Європу. Перші дні окупації, які вони були? Чи був терор місцевого населення, чи залякували, чи починалось мародерство, чи люди боялися виходити і були вдома, чи навпаки ось чинили спротив? Мародерства у місті не було, тому що контроль перший тиждень ще в місті забезпечували наші добровільні формування. Абсолютно всі під'їзди були закриті на внутрішні замки, засови. Населення дуже організовано спостерігало за чужими людьми там і так далі. Терор розпочався вже практично десь через два тижні, коли після військових в місто наїхали так звана військова адміністрація. Вони вже почали організовувати терор, вони почали організовувати чистку людей, вони почали відсіювати нелояльних до лояльних і так далі. Тому ми, ну, оцінюємо, що справжній терор розпочався через два тижні. Ну, зрештою, після мого викрадення почали іншу частину населення відслідковувати найбільш активних і кидати їх в підвали, в камери СІЗО і так далі. Брали всіх активних, ну, достатньо багато в них було інформації з приводу того, хто налаштований проукраїнський, хто був на блокпосту на захисті міста, тому в них їм не складало багато зусиль, аби відслідковувати. Пізніше вони почали абсолютно всіх практично пропускати через жернова так званої фільтрації і через допити, через катування виясняти, хто більш лояльний, хто нелояльний. Ми переконані, що певна агентурна сітка була сформована ще до початку війни, вона була в місті. Це ми потім зробили такі висновки, виходячи з обміну інформацією і про те, де хто з'являвся потім уже під час мітингів, які в місті працювали, як ці люди себе вели, в чому вони були одягнені і так далі. Як ви думаєте, це були люди спеціально підселені, заслані, чи це і були колаборанти? Це були більша частина спеціально підготовлених, засланих людей, яким допомагали колаборанти. І я впевнений, що була сформована сітка із наших зрадників, які були, перебували, жили разом з нами. І заздалегідь вони пішли на співпрацю і на службу до ФСБ. Чи знали ви, що ви ж також в тих списках активних енергодарівців, які, скажімо так, можуть потрапити в ті катівні, і, власне, врешті, що й трапилось? Так, я знав, я розумів це, я передбачав, але лишити місто в тому вигляді, яке було, ну, ми не мали такої змоги і права, я думаю. День, коли вас полонили, згадайте, будь ласка, як це було, з чого почалося? Це було вранці, здається, це була субота. Я закінчив видачу гуманітарного грузів, це ліки були здебільшого, на одному із об'єктів на промисловій зоні. Приїжджали мешканці Енергодару, забирали свої передачі з ліками. Видавав я їх під контролем, під наглядом офіцерів російської армії, тому що вони поставили умову, що гуманітарний груз вони дозволять привезти, якщо ми будемо його видавати тільки під їхнім контролем. Ну, напевно, переживали за наявність зброї чи ще чогось. І після того, коли закінчилась видача, буквально через 500 метрів від цього місця, де була видача, я від'їхав, мене затримала військова автомашина, перекрили дорогу, де 6 чи 8 озброєних автоматчиків, затребували документи і тут же без пояснень погрузили у свій автомобіль, одягнули мішок на голову, який зав'язали скотчем, зв'язали руки і повезли в невідомий напрямок. Знали ви, чи, можливо, вас попереджали або місцеві жителі, або і самі окупанти про те, що можливий полон? Сигнали були від наших містян, які отримали її, але попереджень якихось від військових не було. Куди вас відвезли? Чи знали ви, от куди вас везли і куди вас врешті привезли? На другий день я зрозумів, що мене привезли на перший етап полону. Це був підвал Мелітопольського слідчого ізолятора при поліції Мелітопольській. Одиночні камери, в яких я провів 138 днів в одиночці. Яка була мета? Чи казали вони, що вони від вас хочуть? Ні.
Окрім допитів на предмет наявності зброї, схронів зброї, центрів спротиву, не було ніяких ні звинувачень, ні вмовлянь, ні переговорів і так далі. Це була, я так рахую, це була мета ізолювати. 138 днів в одиночній камері. Але були інші камери, де були люди. Чому саме до вас таке ставлення було? Чи пояснювали ви вони вам, чому ви саме в одиночній камері і що вони хотіли? В Мелітополі всіх утримували, там, де я був, в одиночних камерах. Це був центр, як би його правильно сказати, катувань саме ФСБ. Тому що по тим звукам, які доходили, по інформації, яку я міг уловити, підслухати, то я розумів, що там утримувались працівники і ветерани СБУ, там утримувались цивільні, це представники влади, які були. І, ну, хоча я знав, дехто потрапляв потім в ці одиночки з інших таких місць, які були вже пізніше, з гаражів, там, з ям і так далі, там, де тримають не по одному, а по декілька. Ну, моя родина не змогла отримати підтвердження навіть через Червоний Хрест про те, живий я чи не живий. Росіяни якби відмовлялись давати будь-яку інформацію і стверджували, що я не знаходжусь у них в полоні. Тому і навіть робили спробу довести там, що я виїхав за кордон, там пробні такі фальшиві фотографії, ніби десь в аеропорту і так далі. Допитували вас і катували щодня? Чи в них, скажімо, був такий певний графік, коли і кого? Ні, там щодня немає допитів. Навіть на перший допит прийшли через 3 тижні. Так, є випадки, коли вони взагалі не приходили навіть з допитом до утримуваних. А є випадки, коли катували, ну, достатньо так серйозно, що люди через деякий час, день-два помирали. Тобто по-різному було. Коли водили на допити вас, да, так скажімо, до співпраці схиляли? В Мелітополі не водили ні на які допити. Допити проводили безпосередньо в камері. Не схиляли. Просто допитували і все. Ніяких не було ні спонукань, нічого. Крім дорікань за лінію поведінки, натяків, якщо буде правдива інформація надана, то це буде шанс на обмін і тому подібне. Тобто шантаж на можливість обміну без будь-якого спонукання до співпраці. І ніякої можливості будь-яку інформацію передати, на прохання ліки надати, тому що в мене хронічні деякі захворювання, ніякої відповіді. Зрештою, це привело до того, що на 102-й день мене вивезли в реанімацію на 5 днів і в кардіологічному відділенні Мелітопольської лікарні 5 днів стабілізували тиск там і повернули назад в камеру. Знову? Так, так. Їжа. Чи давали їсти, воду або, можливо, хоча б, знаєте, свіжим повітрям подихати, виводили на вулицю? Мови про свіже повітря й не було. За межі камери неможливо було вийти, навіть коридор. Вода раз в день давалась, їжа раз в день давалась. Коли більше, коли менше. В Мелітополі більш-менш з харчуванням ситуація була сприйнятливою, але з рахунком того, що круглодобово майже йшли катування по всім камерам, які були поруч по коридору, то зрозуміло, що там були, ну, надскладні такі умови. Ви все чули, так? Так, так, так. Що давало сили триматися і, прямо скажімо, не зійти з глузду? Ну, перш за все, почуття провини, те, що я кинув родину близьких моїх людей без підтримки в цей складний час. Тому я вірив, я розумів, що я маю повернути звідтіля. Не буду скривати, молитва, яка допомагала якби триматись, вірити і виживати. Це також допомагало серйозно. Але значно легше, коли вивели з одиночки і помістили просто в значно гірші умови, які були, але поряд є інші люди, то це вже якби в порівнянні з тими умовами, то це зовсім уже не те. Це коли ти можеш з кимось поспілкуватись, когось підтримати, отримати на зустріч слова підтримки також, це значно легше. Коли ти можеш отримати врешті інформацію, вже, що коїться, коли ти можеш отримати інформацію нарешті, що виявляється, Україна стоїть і недалеко відійшла, і готується до наступу, то це надає сил таких, що... 138 днів – це повна ізоляція, ви не мали жодної інформації. Чи, можливо, вам фейкову давали окупанти? Ну, фейкову інформацію ми вже в Києві, у Львові і так далі. Тобто, і мови бути не може.
прийде час, зробимо по вам якісь висновки там і так далі. Тобто, але так як іноді прилітали снаряди і можна було чути їх вухом, то була віра в те, що все-таки... Що наші десь поруч, так? Да, десь поруч. Вони казали, начебто, ви поїхали за кордон, перетнули кордони, так кудись виїхали. Як ви думаєте, з якою метою то робилося і для кого було воно? Це було для населення Енергодару. Вони ж працюють над тим, аби переодягати і одягати пател на голову нашому населенню. Тому перш за все вони мали показати, що міська влада втікла, вона лишила містян один на один, і ось кого ви маєте. Ми прийшли визволителі, які будемо за вас турбуватись. Ми вміємо турбуватись. І потрібно сказати, що перша поведінка військових – це була поведінка людей, які вірили, що вони приїхали захищати нас. Це була поведінка людей, які ще сприймали спроби переконувати, що вони визволителі, вони приїхали нас захищати від нацистів і принесли свою цивілізацію до нас як порятунок для нас. Хто це були? Це були з числа росіян? Саме росіяни? Росіяни, офіцер, ну, здебільшого російські офіцери. ДНРівців, наприклад, ЛНРівців? ДНРівців в місто не заходили у нас. ДНРівці стояли на блокпостах навкруги Енергодару. Як з вашими рідними? Скільки їм було також важко, бо вони переживали в той день, коли вас взяли в полон? Чи знали вони хоча б, де ви знаходитесь приблизно, знаєте? Ні. Мої рідні не знали практично до того часу, поки вже з іншого місця утримання я не зміг передати інформацію через полонених, які вийшли, про те, що я живий і я є там на місці. Тому для них це було достатньо вже така добра звістка, що я просто живий. Після одиночної камери куди далі вас прямували і як пояснили, чого змінюють місце? Перевезли також з мішком на голові, зв'язаними руками в інше місце, при тому повідомивши, що за декілька днів, що прийнято рішення про ваше звільнення. Перевезли в інше місце, я зрозумів, яке це місце згодом. Це були гаражі одного з господарюючих суб'єктів на території Васильівського району. І вкинули просто в звичайний гараж, який в умовах, де немає ні світла, ні сонячного, ні електричного, ні води, нічого. В такі умови. Але були інші люди. Але були інші люди. Тоді вам вже після того, як ви і в лікарні побували, надавали можливість спілкуватися з медиками або ліки хоча б? З медиками вже не надавали можливість спілкуватися, але ліки вже після Мелітополя. Там мені дали ліки в Мелітополі і в тому місці також привозили ліки, знаючи, що в мене була реанімація. Напевно, не мали за мету довести до, скажімо так, до 200-го. Коли були в лікарні, чи була, можливо, змога якось хоча б, знаєте, подзвонити, написати, хоч щось сказати? Ні, всі процедури під наглядом двох охоронців озброєних, ніякої можливості спілкуватись з будь-ким, знаходився там під чужим прізвищем. Навіть так? Навіть так, так. Да. А чи були у вас думки і про те, що, а якщо не буде обміну, чи налаштовувалось, можливо, на, скажімо так, довготривалий полон, як би то не звучало? Налаштовані були і на довготривалий. І навіть дещо жартували вже під кінець зими цієї, що нам потрібно берегти силу, ще наступну зиму пережити. Я розумів, що я маю дочекатись рано чи пізно, якщо мене не вбили, не закопали, це стане відомим. І я зумію, якимось чином передати звістку. Я розумів, що моя держава мене не кине. Пане Іване, згадайте, будь ласка, день, коли дізналися, що вас будуть обмінювати. Чи знали ви, куди вас везуть і що таки буде дійсно обмін? Ні, про те, що це обмін, я знав буквально вже за годину до реального обміну. А ввечері 15 лютого під'їхав автомобіль, який мене погрузили з мішком на голові, зв'язаними руками, повезли десь годину. І зрештою я опинився знову у Мелітопольському підвалі. Це я зрозумів по кількості сходинок, по тому, як заводили, яку сторону завели. Це була вже інша камера, в якій утримували не одну людину, тому що там нари були зроблені, але вона пуста була, там нікого не було. Мене прикували до решітки наручником. Через годину я зрозумів, що мене знову виводять і повезли далі. З тим же мішком на голові, зв'язаними руками, на тому ж автомобілі. Через приблизно 3-4 години
так як це були постійні ухаби, я розумію, що це десь прифронтова зона, надіявся, що це все-таки обмін. Коли пересадили в іншу машину, заштовхали, там було ще двоє наших хлопців військовополонених, везли ще десь години 4, напевно 5. Вночі вдалося відкрити мішок, з голови зняти і підглянути, що це Ростов виявляється. Тому якби, я подумав, що напевно це все вже везуть далі, там, де звичайні місця утримання в Сибір чи ще кудись. Нас погрузили на літак грузовий, там було ще 100, підвезли десь близько 100 військовополонених. Літак зробив перший переліт десь 2 години, потім ще 2 години льоту. Відкрився трап, знову сніг, і в мене були думки, що це все-таки вже десь за Уралі. Тому, коли вже з автобусів перегрузили мене в машину швидкої медичної допомоги, міряли тиск, там перевіряли і так далі, і це були цивільні лікарі, я зрозумів, що везуть на, вони дали інформацію, що везуть на обмін. Уже, зрештою, через 15 хвилин мене зустрічали наші українські офіцери, і я був вже на українській території. Рідні вже знали, що вас обмінюють? Так. Вже чекали, так? Чекали. Перший дзвінок мені офіцер, який приймав наших полонених, навіть ще в кареті швидкої допомоги, дав дзвінок і можливість зателефонувати рідні. 333 дні – це майже рік полону. Чи згадуєте з рідними, оскільки я розумію, що є ті речі, про які взагалі не хочеться говорити, чи проговорюєте з дружиною, з дітьми, можливо? Дещо проговорюємо, я розумію, що вони більше від мене постраждали, тому що я переконував і деяких полонених, які разом сиділи. Нам легше, тому що ми знаємо, де ми, і ми знаємо, що ми живі. А вони навіть не знають, чи живі ми, тому вони пережили дуже багато. Важко ділитися? Важко. Як пішли на цей крок? Оскільки я розумію, що ви вже даєте інтерв'ю, зокрема, говорите зі мною і з іншими. Як пішли на цей крок? Це має знати, мабуть, якомога більше людей про те, кого ми маємо за сусіда. І на що ми можемо розраховувати, і з ким ми живемо поруч. Що б ви, можливо, порадили або на що б звернули увагу тих рідних, які ще чекають своїх з полону і тим, хто перебуває в полоні? Вірити і молитися, і бути впевненими, що так чи іначе цей час настане. Сумніватись не потрібно. Власне, пройшовши такий довгий шлях, так, полону, всіх страждань, ви знову вже на роботі, знову активно працюєте. Чи маєте плани на після перемоги? Що першим хочете зробити? Перш за все, маємо відновити нормальне життя в Енергодарі. Ми маємо повернутися до того завдання, яке було, зробити Енергодар найкомфортнішим містом в Україні. І ми будемо над цим працювати. Я впевнений, що у нас є всі можливості це зробити. Повномасштабна війна, тимчасова окупація відкидає, на жаль, міста України, населені пункти України на багато років назад. Як думаєте, що найперше в Енергодарі треба відновлювати і чи вдасться його зробити ще кращим, ніж був? Ми маємо зробити його кращим, тому що ми маємо повернути туди наших людей, які виїхали в більш комфортні країни. Тому не створивши нормальні, комфортні умови, не створивши умов для того, аби було бажання наших містян повернутися і жити в нашій країні, це буде складно. Дуже багато людей, які вже асимілювалися в інших країнах, які зрозуміли, що там сьогодні легше жити, які розуміють, що найближчі років 10 це будуть нелегкими для відновлення нашої країни.